От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Наступного тижня передача «Очима культури» буде присвячена одній з центральних фігур української культури – Лесі Українці. До наступного тижня. Я Марта Чурилович. На все добре. Високі літо, душі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потока патоки, твоя порядність, така спокуслива не я. Ловлю тополині і пестощі не я. Життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність, така спокуслива. Така спокуслива. Така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти. Твоя підсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована, твої симптоми, твої діагнози, Fashion TV, і серце Ісуса, не температура, високі градуси, твоя порядність, така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти. Мушу вивчити усе твоє, що я хочу віддати, ти. Східні практики, вино з бурзуфа, вітер з Атлантики, так дивно бути з тобою поряд. Коли свобода – найвищий поверх, ти божевільна, ти не керована, ти недочута, ти переслухана, твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена, така наповнена, така наповнена. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти. Твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти.